Федорів. Ще одна подача у штрафний майданчик, а там лише один. Кравченко пробиває у ближній кут. Кравченко, і це 1-1. На третій доданій до першого тайму хвилині Антон Кравченко, центральний захисник Олімпіка, розібрався у ситуації і забиває свій третій м'яч у цьому сезоні. Антон Кравченко. Більше лише у Мохи та Біленького, у футболістів, які безпосередньо відповідальні за атаку у Олімпіка. Подача Федорєва, Кравченко і на груди прийняв, і лівою пробив. Лобай цього разу не встиг, але чи варто після стількох вправних дій Лобая, чи варто його критикувати у цьому епізоді? Прошив.